14 лютого в Олександрії та й по всій області обіцяють святково відзначити відділи державної реєстрації актів цивільного стану. Міністерство юстиції України цього року започаткувало у відділах ДРАЦ цікаву акцію під назвою «Кохання поза часом». Захід має спонукати до одруження та зробити легшими і ближчими послуги реєстрації шлюбу у день всіх закоханих. Ми визначили по області 5 відділів ДРАЦ, до якого входить і Олександрійський, Знам'янський, Світловодський відділ ДРАЦ, Кропивницький міський та Фортечний міста Кропивницького відділу ДРАЦ. Саме в них будуть працювати наші працівники з 8 години до 24 години. І під час цих годин ми зможемо навіть без обіду прийняти всіх бажаючих пар, подати заяви про про реєстрацію шлюбу, а також безкоштовно буде надана така послуга обряду заручень при подачі такої заяви. За власною ініціативою урочисто відзначити День закоханих запропонували відділення ДРАЦ у Долинській. Подали заяву на оформлення святкового обряду заручень. В цей день в нас ми бачимо вже подані заявки на 2 ювілейних весілля, теж у Долинській та в Світловодську. Маємо надію, що в Олександрії теж почують і захочуть оформити такий прекрасний обряд ювілейного весілля, згадати, як це було колись. Крім 5 відділів реєстрації актів цивільного стану, котрі одружуватимуть жителів області, 14 лютого зранку і до ночі інші відділи ДРАЦ теж працюватимуть у святковому форматі. Працівники роздаватимуть смачне печиво у формі сердечок та валентинки, оформлять кульками приміщення відділів та вітатимуть своїх відвідувачів зі святом кохання. Буде наскільки цікаво і святково, що сподобається всім. В Світловодському навіть відділі ДРАЦ ми бачимо музичний супровід дитячих музичних ансамблів, а також дорослих ансамблів на протязі дня, які будуть надавати таку підтримку нашому відділу ДРАЦ. Олександрійський міськрайонний відділ реєстрації актів цивільного стану активно готується до Дня усіх закоханих. Урочисто залу оформлять у святкових кольорах, запросять аніматора та приготують гостинці. Заплановано такий креативний захід, який називається «Жива вітальна листівка», тобто у самому відділі буде працювати аніматор у вигляді серця. І пригощання наречених та гостей імбирними пряниками у вигляді серця з побажаннями. Також запрошуємо всіх прийняти участь у цій такій акції та запам'ятати цей день на все ваше життя. У цей день в Олександрії поєднати свої долі збираються 5 закоханих пар. 3 урочисті реєстрації шлюбу відбудуться у відділі ДРАЦ. 2 весілля організують у рамках пілотного проєкту «Шлюб за добу». Одна молода пара планує одружитися ввечері. Для них після церемонії працівники відділу запустять у нічне небо небесний ліхтарик у формі серця.